Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Дякую, Вадиме. Так, ми підхоплюємо марафон з новинної студії. Для вас працюють журналісти «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Доброго вам ранку. Уночі російська армія вкотре атакувала територію України іранськими дронами «Камікадзе» та керованими авіабомбами. Через це повітряну тривогу на кілька годин оголошували на півночі, у центрі та на заході України. Країна-терористка запустила шахеди з північного напрямку. За даними повітряних сил, підрозділами зенітних ракетних військ повітряного командування «Схід» знищено 10 з 11 шахедів. Зокрема, 8 з них знищили наші захисники на підльоті до столиці. Вороже залізяче долетіло до Київщини вперше за 25 днів. На Полтавщині внаслідок атаки є руйнування цивільної інфраструктури, сталася пожежа. Попереднього, на щастя, постраждалих немає. Нині ворог намагається підібрати нову тактику атак, зауважила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гоменюк. Очевидь, вишукують і сили, засоби протиповітряної оборони, тому що більш дешевим способом, ніж ракети. І напрямки вони використовують зараз різні. Вони намагаються, якщо минулі ночі вони атакували з напрямку Азовського моря, то зараз вони вишукують різні способи і намагаються атакувати більше з інших регіонів, з північного напрямку, з північно-західного, північно-східного. Двоє людей загинули, ще троє поранені внаслідок ворожих обстрілів деокупованої Херсонщини за минулу добу. За даними обласної військової адміністрації, за учора окупанти обстріляли регіон понад 60 разів. По мирних населених пунктах загарбники випустили близько 250 снарядів, били з важкої артилерії, авіації та скидали вибухівку з безпілотників. Чотири рази під ворожим вогнем опинився сам Херсон. За учора з області евакуювали 52 людини. На тимчасово окуповану лівобережжі Херсонщини гуманітарна ситуація погіршується. З окремих населених пунктів намагаються робити в лапках евакуацію, а фактично депортацію до території Російської Федерації. Там є в них визначені евакуаційні маршрути, і ну, це не зовсім неблагополучні регіони Російської Федерації. Почали закидувати от, в інформпростір про те, що чергова хвиля от, оздоровлення, опять-таки, в лапках дітей, щоб дітей відправляти до Криму, до території Російської Федерації. Але ми знаємо, чим це закінчується, що дітей цих повертати потім. Росіяни пустили на Білгород власну бомбу, яку, ймовірно, готували скинути на Харківщину. Кілька вибухів пролунало пізно ввечері напередодні в середмісті Білгорода. Як розірвалося, зафіксували камери спостереження. Подивіться. Бомба розірвалася від зіткнення із землею. На відео спершу чути сильний гул і зникає вуличне освітлення, а вже через 10 секунд лунає вибух. Внаслідок цього утворилася вирва зо 20 метрів у діаметрі, а одне авто вибуховою хвилею і геть закинуло на дах магазину. У будинках білгородців повилітали вікна, а у когось у квартирі навіть стіни покосилися. Твою мать! Тут просто нету пол улицы. Охренеть, там, короче, метра по три, наверное. Бордюры валяются, трэш. Уйдите отсюда, там ребенка видите, а? Уйдите, второй, вон, там еще. Що це впала їхня ж російська бомба з винищувача Су-34, підтвердили в Міноборони РФ. Там це назвали нештатний схід авіаційного боєприпаса. Унаслідок інциденту зазнали поранення дві жінки, одна з них – черепно-мозкову травму. До слова, саме у момент падіння бомби у Росії на Харківщині була оголошена повітряна тривога. За даними моніторингових каналів, відзначалася активність тактичної авіації на Білгородщині та була загроза застосування саме авіаційних бомб. Сьогодні у форматі «Рамштайн» зустрінуться міністри оборони країн танкової коаліції. Це більше десятка держав. Загалом участь у черговому «Рамштайні» візьмуть понад 40 країн-членів і партнерів по НАТО. Напередодні до Німеччини уже прибув очільник оборонного відомства Сполучених Штатів Ллойд Остін. На зустрічі говоритимуть, зокрема, про потреби України у далекобійних ракетах на 100 і більше кілометрів, зазначив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. І нагадав про новий пакет військової допомоги Україні.
днями оголосили Сполучені Штати. Того ж самого очікують і від інших країн, наголосив Подоляк, зокрема і від Іспанії. В американському Скрантоні, штат Пенсильванія, збільшують виробництво снарядів для України. Тут розташований армійський завод боєприпасів. Він один із 5 американських державних підприємств, які постачають боєприпаси на потреби військових операцій за підтримки Сполучених Штатів. Сьогодні його активно модернізують. Уряд виділив додаткові кошти на сучасне обладнання та автоматизацію процесів, щоб завод міг виконувати необхідний обсяг державного замовлення. Більше розкаже Олександр Мужичук. На другий рік війни критично важливим озброєнням для української армії стала артилерія. Окопне протистояння, а саме це відбувається у зоні бойових дій, вимагає гарматних систем і снарядів до них. Гаубиці на 155 мм – серед найбільш затребуваної зброї, яку США надають Україні. Такі постріли створюють потужний вибух, а снаряди влучають на відстань більше 30 кілометрів. А це один з найстаріших заводів у США, який робить ці 155-мм набої. Місто Скрентон, де він розташований, відоме тим, що тут народився президент США Джо Байден. З 19 століття тут виробляли і ремонтували парові локомотиви. У 50-х роках минулого століття під час війни в Кореї підприємство було перекваліфіковане на виготовлення артилерійських боєприпасів, які нині стали критично важливими для України. Тут, де розташоване виробництво, переважна більшість виборців – консервативні демократи з перевагою 3-2 до республіканців. Тут багато різних етнічних груп. Сюди люди їхали з Ірландії, з Італії, згодом зі Східної Європи. У нас багато українців. У мене тут чимало друзів українців. І тому у нашому співтоваристві є потужна підтримка України. Виробництво снарядів для України починається зі сталі. Вона надходить на підприємство у вигляді 6-метрових труб, кожна з яких важить майже тонну. Далі у роботизованому цеху їх розрізають і переплавляють при температурі більше 1000 градусів. Завдяки 4-годинному процесу термічної обробки сталевий корпус розривається на дрібні осколки, коли снаряд вибухає на полі бою. На наступному етапі корпуси снарядів фарбують, щоб захистити від корозії та іржі. За мною стоїть готовий продукт. Він пофарбований у зелений колір. Важить приблизно 35 кілограм. Це лише сама сталева оболонка. Цей снаряд чекає на відправку на армійський завод в Айові, де його наповнять вибухівкою, зберуть та загерметизують. На виготовлення корпусу для снаряду потрібно близько 3 днів. Після модернізації у цьому році завод у Скрентоні має збільшити виробництво з 11 до 14 тисяч артилерійських набоїв на місяць. Може здатися, що це багато, але українські військові часто використовують лише за одну добу від 6 до 7 тисяч боєприпасів. Щоб задовольнити попит, завод у Скрентоні інвестує у нове високотехнологічне обладнання, збільшує штат і зрештою має перейти на цілодобовий графік безперервного виробництва. Тож в найближчі місяці добове виробництво снарядів має зрости до 24 тисяч. Цей завод існує багато десятиліть. У нього вкладені значні кошти. Зараз він йде в ногу з технологіями виробництва і тепер є одним із найпередовіших заводів з виробництва боєприпасів у світі. США вже надіслали Україні більше 1 мільйона артилерійських боєприпасів і оголосили про намір збільшити свої виробничі потужності втричі впродовж наступних 5 років. Нині ця продукція стала як ніколи затребуваною, адже окрім України відправлятиметься на Тайвань. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Париж отримав від України відзнаку міста рятівника. Її напередодні Володимир Зеленський вручив пані меру французької столиці Ан Ідальго, яка прибула до Києва. Париж акумулював для України вагому гуманітарну та соціальну підтримку, а особливо енергетичну. Саме у столиці Франції відбулася конференція формату «Енергетичний Рамштайн». Президент подякував усім французам за допомогу та незмінну увагу до України і згадав про підтримку Парижа на спортивній арені, адже саме це місто прийматиме Олімпіаду 2024 року. На зустрічі Ан Ідальго ще раз підтвердила, що не бачить місця для представників держави-агресорки у Парижі, поки триває війна. Особливо хочу відзначити абсолютно принципову і таку співзвучну українській позиції пані мера Парижу щодо захисту олімпійського руху від російської ідеологізації, від пропаганди. Очевидно, що держава-терорист буде робити все,
щоб виправдати себе через спорт або щоб використати міжнародний олімпійський рух на підтримку своєї агресії. Саме тому важливо, щоб поки триває агресія, російська держава не мала жодного доступу до спортивних та олімпійських майданчиків. У Києві сьогодні попрощаються з колишнім народним депутатом Олегом Барною, який загинув на фронті. Об 11-й полеглого відспівають у Михайлівському соборі, а о півдні Олегу Барні віддадуть останню шану на Майдані Незалежності. Народний депутат 8-го скликання загинув на Донеччині 17 квітня під час одного зі штурмів позицій противника. Олег Барна був активним учасником Революції Гідності. Згодом пішов добровольцем в АТО. Після початку повномасштабного російського вторгнення колишній нардеп знову пішов добровольцем до військомату. Він служив у складі 68-ї окремої єгерської бригади. Олег Барна загинув за день до свого 56-го дня народження. Поховають полеглого воїна 23 квітня на Тернопільщині. 9 з 10 українців торік донатили на потреби війська. 2/3 кошти переказували онлайн. Майже половина громадян віддавала власні речі, одяг чи авто. Такі дані опитування серед української інтернет-аудиторії, яке провела комунікаційна агенція «Постмен». У середньому в анкетуванні соціологам назвали щомісячну суму пожертви у 1500 гривень. Утім, самі волонтери кажуть, збирати гроші дедалі важче. Чому і як вдається забезпечувати потреби через війну, розказали Інні Горієнко. Сіється дощ, озеленювачем до того байдуже. Готуються садити нові дерева. Потім перебереться і буде все добре. Це перебрана земля з камінням, яка не потрібна. Повні лантухи зверху на трактор. Звідти ж відрами беруть доброго чорнозему для лунок, пояснює Олег. Таких дерево сюди садиш, треба ж хороша земля. А камні, вони ж в камнях вже не буде рости. А робили з того його год 30-40 назад садили. Там щебенка була така. Отак озеленювачі готуються висадити платан від благодійного фонду. Дані дерева – це збір під військовий госпіталь. Ми запитали, чим можна вам допомогти і які є найгостріші потреби. Нам сказали, що це 100% альбумін, тому ми вибрали це, саме це і вибрали ціллю збору. На самі дерева, на закупівлю дерева ми кошти не збираємо. Для кожного саджанця табличка з кодом. Так волонтери з озеленювачами сподіваються через донати на дерева назбирають гроші на ліки пораненим бійцям. Скануєте QR-код, проста форма, заповнюєте або ні, якщо хочете інкогніто, і донатите скільки можете, скільки хочете. Саджанці для комунальників закупили коштом доброчинців, а все, що зберуть поверх за донати громадян, уже відправлять на потреби військових. Наприклад, з цих тополь гроші підуть на тепловізори для СБУ. Щоб збори на оборону краще просувалися, були змушені щось вигадувати, пояснюють у фонді. Просто класичні збори, які, на жаль, всі приїлись. Кожний наступний збір проходив все тяжче і тяжче. Люди хочуть щось таке, що, не знаю, екшена. Відчутні збільшення бувають, коли починаються якісь проекти великі. У «Повернись живим» в одному із найбільших вітчизняних фондів, що опікується захисниками з 2014 року, кревних почало надходити в 10 разів більше після початку широкомасштабного вторгнення. Утім, часті і щедрі пожертви стабільно надходили місяців зо два, а до осені поступово зменшувалися. Ми вийшли десь на якесь плато і тримаємось його. Ну, вже більше, ніж півроку. Крім як зацікавити, фонди і волонтери ще навчилися підбирати час, коли доречно оголошувати черговий збір. Це чітко прив'язано до плюс-мінус до дат, коли люди отримують заробітну платню. Тобто або початок місяця, або кінець місяця, або середина, коли там аванс. І досі, завдяки вигадливості волонтерського фронту, потреби військових вдається закривати. Підтверджують всі, з ким ми говорили. Як то, приміром, у лікуванні поранених. Ні, не впало. Щодо от допомоги лікувальним закладам, де проходить лікування таких у нас в Києві багато, ні. Не зменшилося. Щоб не зменшувалося і далі, біля лікарні саджають платани з розплідника. Купувати ліки за гроші від дерев будуть міру того, як охочі донатитимуть. Нормально? Нормально. І скільки так лопат треба?
за день кинути. Ого, в мене вистачає. Захватить? Все треба, ще мало. А, ще мало? Інна Горіненко, Євген Тур, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Такі новини на цю мить. Більше вже о 9:00 з Оксаною Гуцай. Та я передаю ефір в розмовну студію. Вадим Карп'як та його гість продовжать.